Фарби не вводять в оману. У музеї мистецтв Прикарпаття презентували виставку івано-франківського художника Романа Бончука. На полотні впродовж 3 місяців автор відтворив події сьогодення, а також відомих українських та світових політиків. Основний меседж – це вміти розрізняти інформацію, знаходити в собі сили цю інформацію переосмислювати і не бути жертвою інформаційних потоків. Тому що ми живемо в такому часі тотальної дезінформації і бажано, щоб люди звикали до цього і створювали такий внутрішній імунітет. Кожна картина особлива по-своєму, адже намальована у власній техніці, де присутні різні стилі. Зокрема, абстракціонізм та постмодернізм. Експозиція вкотре підкреслює важливість розвитку культури, навіть у воєнний час. Роботи дуже злободенні, дуже харизматичні, як і сам автор. Такі гротесні, плакатні. Кожна робота, за кожну роботу дуже серйозний сюжет, який автор буде розказувати про кожного із задумів, із задумів, який він зробив твори оці. Але це дуже відомі особистості, теперішні, політичні, які зав'язані зараз навколо українства і нашого супротиву, який ми чинимо зараз, боронячи всю Європу і весь світ від цієї навали. Виставка Романа Бончука в Музеї мистецтв експонуватиметься до кінця місяця. Віра Ковцун, Любомир Микитюк. Новини на Вежі.